сайті шиншилка для нашої кітці замовила вушні капельки Otto Flox, які мають протизапальну та протипаразитарну дію. Взагалі наша кітця сама на вулиці не ходить, проте вушний клещ у нас з'явився і його потрібно лікувати. Будемо лікувати ось цими капельками. Капельки 10 мл вушні. Для того, щоб розпочати лікування, спочатку потрібно очистити вушко, а потім закапати. Обов'язково потрібно лікувати обидва вушка одночасно, щоб на інше вушко не перейшов наш кліщ. Капати відповідно маси тіла кіці. Ось так виглядають дані капельки. Ось інструкція. Ну що, кітці, будемо лікуватися?